Пані Галина рубає на дрова ялинку, яка ще вчора росла на подвір'ї місцевого навчально-виховного комплексу. Дерево разом з ще двома такими не втрималося під поривами вітру. Начало 10-ї, десь минут 5 чи 10. Я сиділа там на сходах, теребила фасолю. Як зірветься, почали летіти гілки всі, а тоді звідси от пилюка, і все, почало тріщати. Я ледь спіла позбирати то все і забігла в школу. То так все літало, що я навіть боялася сидіти в школі. Не пошкодував буревій і самого приміщення навчально-виховного комплексу. Зірвав з даху 120 листів шиферу і вибив вікно. Заклад, як і всі інші в селі, залишився без струму, та навчальний процес тут не зупинили. Навчальний процес іде, але відповідно до наказу по школі ми скоротили уроки у початкових класах у зв'язку з тим, що немає світла, немає гарячого харчування, а старші класи працюють у звичному режимі. Поки спеціальна комісія підраховує кошти, необхідні для перекриття даху, його вирішили накрити брезентом. Пояснюють, в області прогнозують сильні дощі, тож хочуть врятувати середину будівлі. Цього літа там відремонтували другий поверх. Від буревії в Ружичанці постраждав не лише навчальний заклад. Місцеві кажуть, таких негараздів, що накоїв тут сильний вітер за 10 хвилин, раніше ніколи не було. Постраждала школа, приміщення будинку культури сільського, будівлі шкільної їдальні. Також постраждали домогосподарства в селі Ружичанка. Це в нас біля 5-6 домогосподарств. А от у городку буревій скасував концерт співачки Злати Огнівіч. Під час її виступу раптово зникло світло. Рекордсменом із неструмлення в області став Волочиський район. Тут електропостачання довелося поновлювати в 62 селах. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан для інформаційного випуску.